садике, когда я хотел очень сильно пить, я просил у вас, ну, боялся просить у воспитателя, а когда приходил домой, уже сильно много пил и ходил часто в туалет. Это началось все 6 лет. Макару 12 років. У нього цукровий діабет. З цим діагнозом дитина півжиття. Для нього як високі, так і низькі показники цукру в крові однаково небезпечні. Спочатку я боявся, звісно, виходити на вулицю, боявся вводити в окружаючій середі інсулін. На дивну поведінку власного сина звернула увагу мати, бо ж сама лікар. Аналіз на цукор здали миттєво. Діагноз отримали так само. Життя довелося переглянути повністю. Змінилося повністю ставлення до усіх речей, ставлення до їжі, ставлення до цього, що відбувається навколо. Контролювати свій стан Макар вже навчився. Має декілька приладів, які визначають показники цукру. Кров хлопець перевіряє самостійно. Виходить, нажав. І тут є така кнопочка і горить жовтим, можна сказати, світом. Виходить, підношу к пальцю і нажимаю на цю кнопочку. На руці дитина носить спеціальний браслет, на ньому пояснення діагнозу. На кожному одязі номер телефону батьків. Це на випадок, якщо стане зле. Ярослава, мати Макара, пояснює, мають і сучасні прилади, наприклад, інсулінову помпу. Стоїть постійно катетер, маленький приборчик. По типу маленького комп'ютера, в якому знаходиться інсулін, і по катетеру інсулін подається, вона стоїть ось тут на ногі. В Україні з діабетом понад 200 тисяч людей. Це тільки ті, що інсулінозалежні. Найскладніша форма – перший тип. Захворюють ним зазвичай у дитинстві. Його ускладнення можуть призвести до смерті. Якщо пацієнт длительно знаходиться в стані декомпенсації, постепенно органи мишені, а органи мишені – це очі, це почки, це нижні кінечності в першу чергу. Они, скажем так, начинают модифицироваться, сосуды начинают, периферическая нервная система начинает модифицироваться, и мы получаем такие страшные осложнения, как слепота, как гангрены, как ампутации. У Дніпропетровській області, пояснюють лікарі, із інсуліном не все так погано в порівнянні з іншими регіонами. Проте, щоб забезпечити всіх хворих на діабет у наступному році, необхідно виділити з державного бюджету 200 мільйонів гривень. Якщо цю суму на інсуліни не дадуть, доведеться шукати її в місцевих бюджетах або платити пацієнтам з власної кишені. Анна Вернігорова, Олександр Височин, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.